с первого року рішенням НКРЕКП Полтава-Водоканал були підвищені тарифи на послуги централізованого водопостачання на 29 мільйонів гривень, на послуги централізованого водовідведення на 23 мільйони гривень. В основному на таке збільшення вплинуло зміна складових тарифів, які складають 84% собівартості послуг. А саме, зменшили обсяги реалізації на 1,16% централізованого водопостачання і на 2,05% централізованого водовідведення. Зросли виплати на оплату праці на 15% централізованого постачання і на 11,3% централізованого водовідведення. Середня заробітна плата на одного працівника на підприємстві зросла на 7%, а саме з 12 1485 гривень до 13 358 гривень. Збільшились витрати на оплату податків, зборів. Це земля і інші податки. На 18% централізованого водопостачання і на 27% централізованого водовідведення. Збільшилися витрати електроенергії на оплату на 15%. Це централізоване водопостачання і на 18,7% централізоване водовідведення. Відбулось зростання вартості електричної енергії першого класу напруги на 13,5% та другого класу на нагрузки на 16,8%. Фізичні обсяги кіловат зменшилося централізоване водопостачання на 1,15% та зменшилися на 2,93% централізовано, це з водопостачання на 2,15% зменшилися обсяги тої електроенергії, яку ми сьогодні використовуємо, і на 2,93% централізовано відведення. Враховані обсяги споживання електричної енергії не перевищують обсяги, що розраховані відповідно до норм питових втрат. Збільшилися витрати на реагенти на 17,4% централізованого постачання і на 67,5% централізованого водовідведення. Це відбулося зростання цін на постачальника гіпохлоріда. Ну, всі, мабуть, пам'ятають ту історію, коли в Україні його практично не було і була дуже велика проблема. І після того збільшили ціну і все опять з'явилось. Збільшилися витрати на поточний ремонт, матеріальні витрати на 13% централізованого водопостачання і 13,5% централізованого водовідведення. Внаслідок зростання цін поставщиків будівельних матеріалів, застосування коефіцієнту, індексації витрат.